Всім привіт, це проект «Альфа», мене звуть Микола Фельдман, і сьогодні ми будемо розглядати питання, важливе досить. Пан Гетьманцев, загальновідома людина в цій країні, намагається приборкати ринок малих інтернет-провайдерів на користь великих інтернет-провайдерів. Як це відбувається, які там ключові питання зараз, чому це все стається, будемо говорити з Ігорем Дедюрою. Вітаю, пане Ігорю. Вітаю вас, пане Микола, вітаю ваших глядачів. Дякую, дякую, що доєдналися до нас, вперше ви в нашому етері. Дивіться, я, готуючись до цього ефіру, я бачив, що ви давали інтерв'ю не так давно, буквально на тижні, пану Березі. І я, готуючись до цього ефіру, мене спонукали, правда, оці учасники ринку, саме малі інтернет-провайдери, які по країні здійснюють надання послуг, які дуже стурбовані тим, що робить пан Гетьманцев. Кажуть прямо, що фактично придумав він собі новий клуб білого бізнесу, білого інтернет-бізнесу, тепер вже не вийшло з усім великим бізнесом, то вийшло з великою четвіркою, так званою. Кажуть, що він виокремив дата-групу, Кортеліком, Волю та Київстар, назвав їх клубом білого інтернет-бізнесу, по аналогії з своєю попередньою ініціативою клуб білого бізнесу, і намагається всіх інших просто інтернет-провайдерів, малих, які в тому числі на прифронтових містах надають послуги інтернету, відновлюють в тому числі послуги інтернету, багато з військовими співпрацюють і здійснюють свою діяльність на єдиному податку, на 5%, на спрощеній системі оподаткування, яка не передбачає взагалі ніяких там особливих питань обліку своїх витрат і так далі, і так далі. Тобто не передбачає, що вони мають отримувати штат бухгалтерів, юристів і так далі. От на користь великих провайдерів, які передусім втратили або втрачають величезну частку своїх користувачів через відключення світла. Тому що під час відключення світла виявилося, що великі інтернет-провайдери не мають інфраструктури, не здійснюють таких, не мають можливості навіть здійснити великі інвестиції в те, аби підтримувати якість свого зв'язку, надання послуг по всій Україні. І це виходить так, що перерозподіляється ринок на користь малих провайдерів, які передусім впроваджують і нові технології, здійснюють інвестиції, забезпечують безперебійний інтернет впродовж там багатьох годин, коли особливо відключення там по 10 можуть бути години і більше і так далі. А великі з таким навантаженням не справляються, і тому вони не придумали нічого такого кращого, ніж прийти до пана Гетьманцева з його Юрімексом, великою юридичною фірмою, і запропонували таку собі оборудку, типу, давайте переведемо всіх малих провайдерів зі спрощеною системою оподаткування на загальну систему оподаткування. Там, де треба якраз враховувати всі ці витрати, мати великі штати бухгалтерів-юристів, завжди сперечатися з податковою. Вони не вивезуть, кажуть малі провайдери. Що думаєте, що знаєте з цієї ситуації? Чи я в усьому правий та коректний? Ви фактично все вже розклали, все виклали. Зараз я спробую щось додати. Ну, дивіться, все те, що ви розказали, воно ж підтверджується. Ну, тобто, це дійсно так відбувається. Тому що зміни якісь в закон про електронні комунікації, на які зараз тут всі посилаються, і Податкова, і Данило Олександрович, Гетьманцев, і всі, вони ж прийняті там більше 2 років тому назад. І після того вже були роз'яснення. І після того вже були рішення судів, і навіть апеляційних судів, і навіть рішення Верховного суду було у 22-му році, що мають можливість, це все законно, інтернет-провайдери працювати на спрощеній системі оподаткування. І тут є такі всякі аспекти. Цьому всьому передувала така медійна кампанія. Київстар замовляв ці статті, розказували, які вони там великі платники податків і як ухиляються, значить, малі провайдери і так далі, і так далі. У мене на це є один простий аргумент. Київстар роздає абонентам мобільного зв'язку свого, домашній інтернет, оце
фіксований, роздаємо безкоштовно, безплатно. Безкоштовне підключення, безкоштовне обслуговування, тільки плати за мобільний зв'язок. За мобільний зв'язок. От ти платиш, у мене там контракт, наприклад, там 300 гривень зараз. Вони ж там же у нас фактично монополія, і там можна підвищувати як хочеш. Домовились там і 300 там і так далі. А там, де фіксовий інтернет, працює, тисячі провайдерів працюють, і там конкуренція, там не можеш ти так поставити, і у тебе нема ніяких переваг. Ти не працюєш, коли нема світла. Якість у тебе твого інтернету ніяка, вона там на цих мідних комутаторах все там у нього побудовано. От. І що, які є аргументи? Роздати безкоштовно. Ну і у бізнесмена там іноді може виникнути питання, а для чого роздавати безкоштовно? Я можу відповісти, для того, щоб менеджери, у яких премія від кількості абонентів, щоб вони отримували цю премію. Все, гроші там, прибуток, там нічого такого нема, це вважається захоплення ринку і так далі. Нема у тебе мобільного інтернету від Київстара, тобі безкоштовно підключать, і абонплата буде 100 гривень. Завалений Фейсбук, це рекламу і так далі. Все. Але черги нема. Ніхто не стоїть за тим Київстаром. До провайдерів, у яких енерго цей незалежний інтернет, стоїть черга. До Київстара черги нема. Ну і звичайно, вони пішли в таку атаку. Ну тут є такий аспект, коли ти роздаєш інтернет безкоштовно, то про яку сплату податків іде мова? Від чого ти сплачуєш ПДВ від нуля? ПДВ від нуля – це нуль. Ну, нема там ніяких податків, нічого там не сплачується. Це все байки. І тут є такий аспект ще. Коли оці всі розмови почалися, ми попросили, давайте ми все це порахуємо. Ну, правда, і порівняємо, скільки сплачує на спрощеній системі сплачує провайдер. Свої там 5%, скільки у них друга група їм заборонено, це вже заборонили. На третій групі можна працювати. От 5% від всіх абонплат. І скільки сплачує Київстар? З усіма цими компенсаціями ПДВ, там прибутку там ніколи там нема, нічого нема. Що він там сплачує? Він сплачує всі ці гроші, оці вони там в рекламі. Ми там більше 4 мільярдів з початку року. Це плата за частоти. Це 7,5% в пенсійний фонд за мобільний зв'язок. Це у них 3 тисячі працює, 3200 офіційні дані. В Київстарі не працюють десятки і сотні тисяч найманих працівників, там великий роботодавець такий там страшний. На всі його десятки мільйонів абонентів, сотових вишок і всього іншого, у нього 3200 працівників. А все решта роздано в аутсорс, в тому числі і ФОПам на спрощенці. І нікого це не турбує, нікому це не заважає. Тобто це просто різко так виникло, це замовлення. Я його ще пов'язую, знаєте, з чим? З повідомленнями, що оцей Data Group, там Волю і все це купляє великий, і Лайфа, купляє великий французький інвестор. Ну і вони вирішили там розчистити цю поляну і так далі. Це підтверджується тим, що інвестиційні фонди відомі. Зараз по провайдерам ходять і пропонують, давайте ми вас купимо. Ага. Ну, це все в одній такій кучі і так далі. Але більш за все мене турбує в цій ситуації те, що все це відбувається всупереч закону, всупереч рішенню судів. Просто тому, що Гетманцеву так захотілося. От мені захотілося, щоб вони не були на спрощенці. Яке обґрунтування? Обґрунтування то, що КВЕД там 61.90, роз'яснення податкове, читаємо КВЕД 61.90. Відкриваємо КВЕД, наказ, яким затверджений КВЕД. КВЕД не породжує ніяких юридичних наслідків, він застосовується виключно для статистики. Якщо податкова працює за КВЕДами і використовує в КВЕДи, то це їхня проблема. Це не проблема суб'єктів господарювання. Ну ви так вирішили. А читати треба податковий кодекс. В податковому кодексі написано, що на спрощеній системі не можуть бути ті, хто надає послуги телефонного зв'язку. Це написано, там перелічені всі ці види. І в тому числі ті, хто надає послуги.
з експлуатації і обслуговування телекомунікаційних мереж. Надаєш послуги. Тобто, якщо у вас ви провайдер, наприклад, от ви, пане Микола, ви провайдер, а я, Ігор Дідюра, я вам надаю послуги з обслуговування вашої мережі, то мені не можна бути на спрощенці. Я надаю послугу з обслуговування мережі. Якщо у вас власна мережа, і ви самі її обслуговуєте, не надаючи нікому послуги, розумієте, в чому різниця? Да. Надавання послуги, ну, от я в селі живу. Якщо я сам собі пішов і газона покосив, то це моя справа. Мені не треба ніякі ліцензії, ні кведи, ні шмеди, нічого. Якщо я по селу буду ходити і за гроші буду надавати послугу, що я вам покажу газони, ну, тут... Я розумію. Так заглиблюватись, але це буде надання послуги. Так само і тут. Ну, у тих же мобільщиків вони мають це розуміти, тому що у них є великі надавачі їм послуг з обслуговування їхніх мереж, там, Укртауер і так далі, той, хто дає їм сотові вишки ці всі, обслуговує там і робить. Вони мали б це розуміти. Але в нашій країні чомусь, от, все, я так прийняв рішення, я буду так робити. Я знаю, і це публічна інформація, що була зустріч Гетманцева з віце-прем'єром шановним Михайлом Альбертовичем Федоровим. Він намагався йому пояснити, той вперся. Ні, от я правий, все тут податкова права. І у нас же, розумієте, у нас викривлено все. Викривлено. Що я маю на увазі? Податкова так вважає. Податкова тобі каже, переходь на загальну систему або примусово переводить. Тобі, ти не згоден з цим, ти можеш подати до суду. Півтора роки, два роки ти будеш судитись. Потім ти виграєш. Ну, бо ти виграєш, бо закон на, і кодекс, і всі, все на боці правди. Тобто провайдер, інтернет-провайдер може бути на спрощеній системі. На третій групі єдиного податку. Ти виграєш через два роки. І що? Ти будеш всі ці звіти переписувати, будеш все це переробляти і так далі. А в податковій головне, що ні Гетманцев, ні в Мінфіні куратор податкового блоку, який це все прикриває, ні в самій податковій посадові особи, які виписують це все. Ніхто не понесе ніякої відповідальності. І це жахливо, тому що має бути симетрія. Тобто, якщо платник податків, суб'єкт господарювання десь ухиляється, щось порушує податкове законодавство, до нього застосовуються там санкції. Все, це зрозуміло. Але має бути так, що якщо податківець робить якесь тирво, тому що Данилу Олександровичу захотілося, щоб так було, він собі в голові намалював, от, що так, що провайдери, як це так і так далі. І у нього таке уявлення, що це все хтось там десь подробився, і хтось там десь щось там ухиляється і так далі. Ну, якщо в цьому є порушення закону, то у тебе є 20 тисяч податківців. Ви до конкретної компанії приходьте і виписуєте конкретні санкції за конкретні порушення. А не треба обґрунтовувати, що... Ну, в кодексі взагалі-то написано, що можна, але ми вважаємо, що це неправильно, тому давайте ми всіх скасуємо, всім спрощенку. Ну, чому? Ну, я цього не розумію. Я зараз непопулярно скажу. Так, я довго говорю. Ну, нормально, закінчити думку, так. Да. Так, я хочу закінчити свою думку. Замовний характер... Для мене яскраво підтверджується тим, що якраз от провайдери, у них всі ці там зловживання, якщо навіть вони і є, що не доведено. У нас поки не доведено, ти не винуватий. Навіть якщо вони є, то вони не є самими кричущими з усієї тої тіні, яка є в цій країні. Ну, ми ж бачимо ці приклади. 10 айфонів купили, жодного чеку немає. Немає ніякого діла. Данило Олександрович не возбудився. Він 5 років відповідає за детінізацію, РРО всім наставили, все там наставили. Нічого не працює.
Ресторани, я ще не читав їх відповіді, вони там відповіли. Ну, я був в Одесі 7 разів ми з дружиною за там тиждень. Були 7 разів в ресторані, жодного чека нам не дали, нічого не дали. Ну і ладно. Але чомусь у всьому винні провайдери. Тут є, знаєте, який аспект дуже великий. Ми ж зараз у нас воєнний стан. Ну, якщо так відверто казати, у нас війна. У нас інформаційна політика здебільшого вона забезпечується якраз доступом до інтернету. Да. І для населення, і в тилу, і там особливо в тих районах, які у нас близько до фронту і так далі. Це дуже важливо. І якщо у тебе провайдер такий, який через 15-20 хвилин після того, як пропало світло, він у тебе вирубається, і нема 10 годин світла, у тебе нема 10 годин інтернету, тому що твій провайдер, назвемо його, на Київ починається, на Стар закінчується, але назву я ніяку не даю, да. То чи потрібен такий провайдер? А у нормальних умових цих провайдерів все працює. Ну, тільки з абонентського боку треба павербанк, гарантоване живлення зробити, щоб це. А по оптиці всі сигнали приходять і все. У мене от в селі за 2 роки жодного збою не було, у мого провайдера. Да. Прекрасно. Немає, у мене постійно є інтернет. Світла буває, що нема 2 доби. Але все працює там. Якщо павербанк сів, у мене генератор є. Ну, інтернет у мене є. Я в потоці, я з країною живу в єдиному інформаційному такому просторі. І тут виникає питання, для чого Данило Олександрович хоче, щоб у нас люди були без інтернету? Тому що я вже надавав приклад Київстару, ніякого збільшення сплати податків не буде. Київстар забере ці мережі чи хтось інший, буде безкоштовно роздавати там на перший етап. Нема там ніяких податків, нема там ніяких надходжень бюджету. Нічого там немає. Це все абсолютна маніпуляція. Да, тут же дивіться, ще що випливає з маніпуляцій, які розповсюджуються з боку Гетьманцева і пов'язаних каналів комунікації з ним. А говорять, коли про оподаткування, говорять же ж про те, що податкове навантаження на них більше, а воно, якщо порівнювати насправді, то виходить, що ці ж малі провайдери, коли почало суттєво пропадати світло, вони почали вкладати ж вимушено гроші у забезпечення своїх генераційних можливостей, акумуляторних можливостей. І вони в цьому є ж кінцевими платниками ПДВ. Тобто вони, їм не повернеться ПДВ в той час, коли великим платникам податків ПДВ в цьому випадку повернеться завжди. Правда? І фактично податкове навантаження на малих провайдерів, воно вже більше. От я знаю таку статистику, поправте мене, якщо я некоректний, але я знаю її з безпосередньо учасників ринка. Так от кажуть, що враховуючи податкове навантаження на зарплату, враховуючи ПДВ, які зрештою ви в кінцевому випадку сплачуєте і вам не повертаються ці кошти, на відміну від великих платників податків, платників ПДВ, то фактично навантаження от на малого провайдера воно складає близько 22%, в тому числі коли в той випадок, коли Воля, наприклад, платить 4% від свого всього обороту. Наша сторона, то я на стороні інтернет-провайдерів. Ну, у мене це життя. Я один із тих, хто створював інтернет-асоціацію України, був координатором UAX першим і так далі, і так далі. Це моє життя, я цим питанням живу і дихаю. На нашому боці зроблені розрахунки. Ну, тобто, у нас же дивна ситуація. У нас всі реєстри спочатку закрили на початку повномасштабного вторгнення, потім їх всіх повідкривали, крім податкових. Податкова не відкриває. І нам пропонують зробити рахунки, ну, розрахунки. Ну, нічого, через Open Data Bot, шановні колеги, пану Кучеряку моє велике пошана з Краматорська, він з братом. Вони зробили ці розрахунки і показали це все. Дійсно, що навантаження, якщо все враховувати,
не займатися маніпуляціями і не розказувати, що навантаження на Київстар велике. Ну, звичайно, велике, тому що ви платите за частоти. Вам не подобається? Ідіть звідси, хтось інший Оранж зайде чи інший якийсь сотовий оператор і залюбки буде сплачувати для того, щоб мати десятки мільйонів абонентів, котрі там сплачують, от як я, наприклад, 300 гривень кожен місяць. Розумієте? За інтернет, який то працює, то там не працює. Мобільний я маю на увазі. Тому, да, це правильно, що розрахунків з державного боку нема ніяких. Хоча вони могли б їх зробити. У них є податкова, я знову нагадаю, 20 тисяч там людей. Є там цифровики, ризики. Там, і кого тільки там немає. Зробіть розрахунки. Ніхто не робить. Більше того. Інтернет-асоціація України пропонує, Данило Олександрович, давайте зустрінемось, давайте спокійно поговоримо, без преси там, от ми вам просто все розкажемо. Ні, ви всі махінатори, ви всі схемники, я з вами зустрічатися не буду, кажуть, ну люди розказують, керівництво Інтернет-асоціації України. Ну і для чого це казати? Ну і я вже казав двічі і третій раз скажу, ну якщо у тебе ти роздаєш фіксовий інтернет за нуль, то там нема ніякого ні ПДВ, нічого, у тебе нуль, тобто ти податків сплачуєш нуль. Все, нема там ніякого навантаження. Ми просили, давайте, нехай, от великі ці оператори, тільки давайте не взагалі оці там, що ми спочатку, я скажу чесно, для такої компанії, як Київстар, за півроку сплатити 4 мільярда гривень, це ж не доларів, це ж 4 мільярда гривень, податків з початку року, ну мені було б соромно піаритись на цьому, ну це може там на когось якийсь ефект дає, ну от на мене ні, 4 мільярда це просто, ну воно ні про що. І ще раз хочу сказати, що після того, як Київстар захопить, якщо це все вдасться, силою вони все це продавлять, ми будемо до кінця стояти, щоб цього не було, от, то ніякого збільшення податків не буде. Але вони будуть вдячні Данилу Олександровичу. Данило Олександрович, ви молодець. Я думаю, що з того боку наш ворог буде вдячний. Данило Олександрович, молодець. Тепер по 10 годин у українців немає інтернету. Данило Олександрович, молодець, ти справився дуже класно. От. Ну, таке. Але чи потрібно цій країні? І я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому на це дивляться більш верхні керівники, отак спокійно дивляться і вірять навіть в таку абсолютно маніпулятивну брехню, що там буде якесь збільшення податків, буде підвищення там якості, що там суцільні махінації. Я хочу, якщо хтось це чує з верхніх, я хочу вам просто пояснити. Люди бігають, міняють акумулятори. У них справді 72 години, як президент, як ви попросили, Володимир Олександрович, у них так працює. Це у Київстара не працює. У Київстара падає все через 10, через 20 хвилин. А у цих людей працює. Вони зайняті тим, що вони возять ці акумулятори, ремонтують там постійно якусь там оптику, у них так все побудовано, що є вхідні канали, десь щось порвалося, вони поїхали там за годинку, за дві там поремонтували, цю оптику зварили, все зробили. Вони зайняті цим вони зайняті. У нього в селі там, наприклад, є там 300, 350, 400 абонентів, він ними всіма дуже дорожить, він хоче їм давати цей всей зв'язок. Розумієте? От. І він не зможе утримувати юристів і бухгалтерів для того, щоб для Данила Олександровича Гетьманцева і його податкової розблоковувати податкові накладні. 100%. Ну це не їх робота. Спрощенка для них – це не менше податків платити. Вони ж це ж також не є секретом. Що на зустрічі, коли там пропонувалося через Федора, через все, ви хочете, щоб більше було податків, давайте буде не 5%, а там 7 чи 8. Ні! Тільки знищити повністю спрощенку, щоб ви мучилися. Тобто людей навіть не цікавить, щоб більше було тих податків. Ні, їх це не цікавить. Їх цікавить знищити повністю спрощену систему інтернет-провайдерів. А для провайдерів це питання просто виживання. Тому що, я ще раз хочу сказати, ніякі бухгалтерії вони тягти не будуть.
Я супер. Хочу... Давай, дивіться, я зараз втручусь. Направляйте мене, пане Микола. Дивіться, оцей аргумент про те, що на якійсь зустрічі з Федором, в тому числі, як ви згадали, була пропозиція від провайдерів саме, давайте підвищимо конкретну кількість, от яку кількість ви хочете зібрати більше. І виявили, що це не цікаве. Тобто цікаве саме впровадження цієї загальної системи і виключно ліквідація спрощеної системи для малих провайдерів. Отже, навантаження їх більшою адміністративною роботою, отже, переведення їх на систему ПДВ, фактично, отже, ризики блокування податкових накладних з усіма наслідками, які ми знаємо по всій країні, по всьому іншому бізнесу. І це виявляється фактично підтвердженням, що заявлені тези про якби важливість збільшення податкових надходжень – брехня. Важливість підвищення якості послуг – брехня, тому що у цих провайдерів якість вже вища за визначенням. У них вища якість за новітнім обладнанням, новітніми стандартами. Там, наскільки я розумію, технологія PON використовується зараз малими провайдерами, на відміну від застарілих технологій, які надаються послуги провайдерам. Ну, мій Ethernet. Да, тобто маємо просто дві брехні, яку Гетьманцев і його товариші якби ставлять поперед своєї тілеги, і насправді це не відповідає дійсності і вже перевірено. Правильно, все коректно. Да, це абсолютно правильно. Я не знаю, чи дві там брехні, чи 20, чи так далі. Ну це все суцільна маніпуляція. Ну третю можу назвати, що дії ДПС законні. І що там все і так... Ні, вони незаконні. Є рішення Верховного суду, є рішення арбітражних судів, є роз'яснення самої податкової річної давнини, де всі казали, що ні, це все можна бути на спрощеній системі. А зараз оце з'явилося замовлення, і все поїхало зовсім в іншу сторону. Да, я згоден з вами, пане Микола, це абсолютно маніпулятивна брехня. Ключове питання для мене. Як на мою думку, от поза умовним замовленням, яке зараз відбувається, можливо, в угоду якоїсь майбутньої співпраці або угоді з французьким оператором або ще кимось, ви ж були заступником міністра економіки впродовж 20-22 років, відповідали саме за напрямок цифровізації, тобто ви знаєте, що відбувалося всередині, скажімо, владної політики, державної політики вже за президента Зеленського. І це ж не перша спроба приборкати малих провайдерів. До війни, як мені повідомили, до великої війни, до великого вторгнення було щонайменше дві спроби таких. Перша на початку 20-го року, а друга вже наприкінці 21-го, на початку фактично прямо перед самою великою війною. А як це відбувалося, скажіть, будь ласка, з чим було це пов'язано? І як вдалося зупинити всі ці якби намагання Гетьманцевої податкової скасувати спрощену систему оподаткування для малих провайдерів тоді? Я можу зараз, знаєте, як там сідає дід на піньочка і трубочку бере і починає розказувати. Я хочу сказати, що перші спроби приборкати український інтернет для мене там я цим займався в 1999 році. Там конференція в Ялті, государство і інтернет і так далі. Це починалося з домену UA, там забрати його державі, а щоб не був хостмастер, там незалежний адміністратор. Дійсно, ну дивіться, я коли працював в Мінекономіки, у мене була серед моїх обов'язків, да, я був і цифровий, але у мене була і соціалка, і макропрогнозування, і інші всякі питання і так далі. Але ми тісно працювали з Мінцифрою, з Юрієм Мациком, якщо він дивиться, йому привіт. От, ми працювали над тим, щоб навпаки стимулювати розвиток інтернету фіксованого по селах, школи підключати, лікарні підключати, всякі там конкурси робити, гранти давати там і так далі, і так далі. Ми займались цим, цифровізацією. Мінцифра правильно все робить. Мінцифра зараз на нашому боці. Просто я не знаю, хтось в державі має прийняти рішення і сказати: Данило Олександрович, відчепись. Ну,
Ми такими питаннями займались, і я був дотичний також, якщо ми не беремо фіксований інтернет, і до розвитку трохи з західних регіонів, там мобільний зв'язок, там, щоб дороги покривати і так далі, це також була програма, там багато всякого робилося, щоб землеотводи давати, там спростити, зараз закони приймає Верховна Рада досі, от, деякі прийняті. Отакі були питання. Питань таких, щоб прибрати спрощенку, була дискусія у нас, Олександр Павлович Федієнко, народний депутат, там інші, ми дискутували стосовно того, щоб другої групи не було. Ну, тобто фіксована ставка податку, там 1000 чи 1200 гривень на місяць, щоб, ну, ми про таке казали, що ну, це не зовсім правильно. І, до речі, провайдери це нормально сприйняли. Чому? Тому що це дійсно справедливо. І тому що це було зроблено через внесення змін до податкового кодексу. І був наданий термін для того, щоб перейти. І це нормальна практика. Да, держава вважає, що спрощенка може бути тільки третя група. 5% плати від доходів, а не просто 1000 гривень. Ну це вже тоді зовсім там не правильно. І це все гасилося, тому що був якісь там було спілкування, були якісь там діалоги, якось всі там дослухалися. Зараз жахливий час якийсь настає. От останні десь за моїми такими відчуттями, може не рік, але там місяців, можливо, 8-10. Ніхто нікого не чує. Відбувається імітація, тобто збираються там, сидить Данило Олександрович, сидять там якісь там бізнеси, ну, наприклад, сидять великі бізнес-асоціації, там Європейська бізнес-асоціація, там Американська палата і так далі. І вони обговорюють, як ліквідувати спрощенку. А хто сидить там з ФОПів, от ти розмовляєш про спрощенку, нема нікого. От вони, імітація такої бурхливої всякої діяльності. Обговорення. Це так само, щоб от взяти нас, когось там з інтернет-провайдерів і з ФОПів зібрати, і щоб гетьманцев сів, і щоб ми йому розказали, як треба ліквідувати скрутки на зерні, якими займаються ці великі компанії, да? І щоб їх не було при цьому, і щоб ніхто не міг нічого сказати, і щоб він їм сказав, ви всі схемники, махінатори, я не хочу з вами зустрічати. Розумієте? Не чують. Ні пропозиції не чують, листи пишеш, відповідь така, ми розглянемо там колись і так далі. Ну нема нічого, все поламалося. Я не знаю, мені складно це пояснити. Можливо, я так думаю, що тому що вже точно сказала, що в країні 5 ефективних менеджерів, а всі решта не мають ніякого значення, можуть робити все, що захочуть. Головний 5-6. 5-6, ну шостий, я завжди там, мене критикують, але полушостий. Я кажу, шостий це Данило Олександрович, да. Гетьманцев, йому ця цифра підходить дуже класно. Він да. Наполовину менеджер, наполовину законодатель, тому він або так. І дуже ефективний, от 5 років це поза сумнів. Займається детінізацією, було 30% в тіні, 5 років він позаймався, стало 50% в тіні. Молодець. Лайк. Хоч якісь давали чеки там в ресторанах, чи зараз взагалі ніхто нічого не дає. Молодець, Данило Олександрович ефективно відпрацював. Я хочу просто, я так розумію, що ми рухаємось до завершення, да? Ну, у мене ще є два ключових питання, як на мене вони дуже цікаві. І, добре, я просто хочу сказати, що ми цю тему провайдерів не віддамо так просто. І це є план подальших дій, якщо буде отак от тиснути, є чим відповісти. Да. Це буде крайнім питанням, я його там собі помітив теж про об'єднання провайдерів. Але я плани не видам, пане Микола, я плани не видам. Я не про плани, я запитаю. Дивіться, перше, що я хочу уточнити, це у нас же є підстави стверджувати, що вже якби на рахунок саме великих провайдерів вже державна політика здійснюється якби з метою створення їм конкурентних переваг в рамках воєнного стану. Тобто бронювання, так зване,
їм дозволено на 100% працівників, в той час, коли малим провайдерам, в тому числі, які працюють на прифронтових територіях, такий відсоток встановлений ніби в 50%. Тобто, і вони вже вимушені теж, якби це складає, ну, певне навантаження, вони мають думати, яким же чином їм там половину звільняти, половину набирати, додаткових якихось людей брати для того, аби просто мати можливість 50% потрібних собі забронювати. Або, в принципі, вони можуть позбавитися людей, які не гарантовано потрапляють під бронювання і гарантовано можуть потрапити під нього, якщо підуть працювати фактично на великих провайдерів. Це ж уже є конкурентна перевага, фактично діюча, створена для великих провайдерів, яким вже створили її наочно. Це правда чи ні? Я так відповім, що я великим фахівцем в бронюванні не є. Я займався бронюванням для своєї галузі, там, де я працюю, а я працюю там, де навчають операторів дронів, безпілотних апаратів. І у нас кваліфікаційний центр, який видає, що в тебе є кваліфікація бути. І нам не вдалося нічого там забронювати через Міноборони. Там якісь нам вимоги такі виставили, що там має бути школа існувати там кілька років, і ти маєш працювати там стільки років, і ти маєш підготувати там, я не знаю, 300 цих операторів і підтвердити, і щоб військові підтвердили. Ну, коротше, чим цим бюрократією займатися, то ми якось інакше там дівчата навчаємо. Якісь інші варіанти робимо і так далі. Те, що ви кажете, це правда. Є у нас в розсилках є така дискусія, що великим дозволено 100%, а там невеликим дозволено 50%. І це, на мій погляд, це несправедливо. Ну, тобто від розміру це ж не має залежати. Ну, наприклад, Київстар, у тебе там 3200 працівників, да? Ну, теж 50% бронюють, 1600 забронював, молодець, все. Але якщо тобі дозволено 100%, тому що галузь критична, то і малі провайдери займаються критичною галузю, також має бути такий самий відсоток. Але десь ця дискусія, чомусь вона якось і так іде, що прийнято таке рішення, що от великі, вони там тримають економіку, що він там тримає, той великий, я правда не знаю. У нас все тримається якраз на цих малих і середніх інтернет-провайдерах, насправді. Окей, ну це важливо взагалі. Це історія, важливо, так, да, і є таке, да, що, ну, дивіться, ну просто, я не знаю чому, тому що, напевно, тому що там представник Київстара, ну Київстар, от вони написали, це ж були і по цій спрощенці, Київстар є єдиною телекомунікаційною компанією, яка входить в Федерацію роботодавців України, в якій 8 тисяч інших членів. Ага. Єдина компанія, більше нікого немає. Федерація роботодавців пише таке стурбоване, такий стурбований лист, як під копірку, з листом Американської торговельної палати, в якій також там є Київстар, Водафон, там і ще там хтось. Ну, 4 компанії телекомунікаційні. Ага. І більше нікого нема. І от вони пишуть, я хотів спитати, я ж там з усіма дружу, я хотів спитати, а Макдональдс не стурбований тим, що ресторани не видають чеки? Ну ви американці, да. Ну не стурбовані? Ні, точно. А інші ваші американські компанії, які тут є, вони не стурбовані там, що у нас відбувається? У вас тільки вас стурбували інтернет-провайдери? Точно? Чи це просто замовлення? Ну, таке. Нема такої справедливості, тому що за малих провайдерів мало хто може сказати, а інтернет-асоціацію ніхто не чує добре. Я думаю, можливо, що треба щось зробити так, щоб почули. Ну, під час війни не все можна робити так, щоб почули. Розумію, да, звичайно. Дивіться, важливе, не менш важливе питання, оскільки Київстар тут звучав, ну, 90% з усіх представлених на ринку телекомунікаційних компаній, ну, варто згадати, що з Київстаром великі проблеми у нас, в принципі, з визначеністю. А що це за компанія взагалі? А що це було, коли там падав Київстар взагалі, да?
наскільки це було критично, аж пропадав зв'язок, чи не ламали його часом вороги, і чи не мають вони доступу, і чи не послуговуються вони мережами відповідними Київстару. І взагалі, ну, Київстар, це я от не розумію. Це досі Фрідман, який підсанкційний західним санкціям і нібито українським. Чи це вже якийсь там умовно владний бізнес, і його хтось отримав собі в користування? Що вам відомо з цього приводу? Ну, дві частини. Стосовно власності там Фрідмана і всіх там решта, ну, нехай цим займається РНБО. Там були якісь же повідомлення, що хочуть навіть націоналізувати. От. Ну, нехай вони самі там розбираються. Я не знаю, у мене тут таке складне таке питання, тому що я знаю, що якщо держава його забере, нічого доброго з цього теж не буде. З такою державою, де у нас керує Данило Олександрович шостим менеджером, ну, нічого доброго тут не буде. От. Стосовно тої атаки, ну, я знаю деталі, ну, я все не можу розказувати, але, ну, просто такого точно не трапилось у малого і середнього провайдера, щоб ти наставив нового обладнання і залишив там паролі заводські старі, щоб будь-хто, хто хоче, міг туди заходити і все ламати там, і все там, і при цьому розказувати, який ти крутий, які у тебе процедури, які ти сертифікований за ISO там 27300, це стандарт кібербезпеки захисту, система управління інформаційною безпекою, і все, ти такий крутий, такий все. Ну, добре, що я ж абонент Київстара, за місяць одну засічень не брали абонплату. Ну, нічого, ми якось впорались через інтернет від фіксованого провайдера нашого сільського без того зв'язку. Але випадок жахливий. І ламають всіх. Ну, тобто, це правда. Ламають всіх. Навіть самі захищені мережі їх ламають і так далі. Але щоб зламали через те, що ви не поміняли паролі, ну, це соромно. Це просто соромно. Хтось бачить в цьому якийсь російський слід. Я думаю, якщо б там щось було, то... Там же СБУ ходила, все перевіряла і так далі. Якби там щось було, то вже було мало місця. Ну, не можу казати. Не хочу безвідповідально просто ляпати, але, ну, захищати свою мережу треба. Це... Добре, а давайте я таке уточнююче питання поставлю. Мені відомо, або мені повідомили, скажімо так, що враховуючи всі негаразди, які були з Київстаром впродовж поточного року, включно з цими падіннями, відключеннями світла і так далі, неможливістю забезпечити безперебійну постійну роботу інтернету, зв'язку і так далі, Київстар суттєво втратив абонентів. Тобто називається цифра порядка 20% абонентів Київстар втратив. Чи це правда? Я знаю багатьох, хто перейшов. Тому що, ну, людям треба бути на зв'язку. А зв'язку немає. І покупляли багато. І, перш за все, на Лайф попереходили багато. Ну і на ВФ, те, що там Водафон колись називався. Теж багато переходили. Я не можу підтвердити цифру 20%. Не знаю. Це можна подивитись буде на сайті Нацкомісії. Була вона регулювання зв'язку, зараз вона Нацкомісія електронних комунікацій. Туди здаються звіти, тільки я не пам'ятаю, вони річні. Чи там є піврічні, можна подивитись. Кількість абонентів. Останній раз я дивився звіт за 23-й рік, там було щось 26 мільйонів абонентів і 1,2 фіксованого інтернету. Скільки буде, можна буде подивитись. Але те, що люди поуходили, це правда. Я тут не можу сказати, як вони повністю позакривали ці контрактні номери, чи вони просто взяли собі там другу картку десь, а тут перейшли на якийсь більш дешевий тариф. Я не можу це сказати, і це теж буде безвідповідально з мого боку. Я не хочу це казати. Але я от просто хочу додати, да, що за січень грошей не взяли, а там в березні чи в квітні прислали, що тепер абонплата буде там не 200 гривень, а 300.
Ну, що, супер, молодці. І нічого не можна зробити. Тому що три мобільних оператора, фактично, це якийсь зговор стосовно тої абонплати. Ніякої, вони там розказують про конкуренцію, нема там ніякої конкуренції. Їм всім зручно, коли їх троє. От коли провайдерів там 3000, то там зговор не зробиш. Ну, понятно. Там дійсно працює конкуренція. Ну, ми ж бачили всі нещодавно затримання пана, який очолював антимонопольний комітет в Україні, да? Який монетизував якимось чином свою посаду і швидко навкладався, наінвестувався у нерухомість українську. Молодець, звісно. Вірить в українську державу, очевидно, людина. Дуже творча, досвідчена людина. І я б Офісу Президента радив придивитись, бо це теж дуже ефективний менеджер. 100%. Напівсьомий, скажімо так. Да. Да. Дивіться, тут же ж яка історія? Виходить так, що Київстар отримав оце падіння, і ну, логічно, що він якимось чином хоче його покрити, відіграти свої позиції, і нічого кращого просто не придумав, ніж просто якимось чином залучити державу за нехитрий прайс. Не зрозуміло всі в яких стосунках, Фрідман чи то під санкціями, чи то не під санкціями, чи то йому дозволяють, чи то йому забороняють діяльність в Україні. Був Альфа-банк, став Сенс-банк, нібито Альфа-банк забрали, нібито не забрали, бо вся інфраструктура залишилась Сенс-банку. Київстар нібито не він, нібито його якби керування позбавили, а нібито і не позбавили. Коротше, нічого не понятно і не зрозуміло, хто за цим всім стоїть. Але ну, бачив, що Гетьманцев якби свої вуха ну, не просто показує, а фактично обличчям це захищає. Отже, цей картельний зговір, він фактично діє проти от такої великої кількості малих провайдерів. Скільки малих провайдерів він в Україні? Діє, пане Микола, я тут з вами не погоджуюсь. Він не проти провайдерів діє, він проти країни діє, розумієте? Це дуже важливе питання. Інформаційна політика, донесення інформації, безперебійне забезпечення населення, всіх українців, інтернетом. Це дуже важливо. І те, що там провайдери, ну хтось плюне, хтось не продасть свою мережу, хтось там кудись буде, чи буде краще країні від цього. Ну на от в моє село Київстар не прийде ще років 5-10, може вони там десь доповзуть до Василькова. Все, сюди вони не прийдуть. У мене село тут 10 кілометрів від Василькова. Вони сюди нікуди ніколи не прийдуть. Ну правда, ну не буде цього. У них вишка є в нашому селі, це точно, але я ще раз хочу сказати, коли нема в селі електрики, у них пропадає інтернет, всі там 4G, там 3G, все пропадає через 10-15 хвилин, а десь через години пропадає і 2G. Все, нема мобіль. Ну, вони не прийдуть сюди. Тому дивіться, страждає країна, провайдери. Тут навпаки захищають країну. А Київстар з Данилом Олександровичем Гетьманцевим і іншими учасниками цієї некрасивої оборудки знищують інформаційний простір. Давайте я поточню все ж таки це питання, дозавершую його. Я перепрошую, що я вас перебив, немає ніяких сумнівів в тому, що вони намагаються діяти проти країни. Тут до питання, що це ж галузеве питання, воно досить вузьке. Його досить складно зрозуміти людям, які ну, якби не мають або технічного залучення в такі питання. Тобто, якщо я там інженер комп'ютерних систем і мереж, то я розумію вже половину, бодай, з цих термінів, ну, все, що стосується цих питань, підприємницької діяльності і так далі. Отже, питання ключове, як на мене, оскільки це галузеве питання. Фактично, цю галузь, її намагаються ж знищити. І ця галузь, вона якимось чином має бути об'єднана проти такої рейдерської атаки, напів, скажімо, що складається з великого бізнесу, але і складається із представників держави. Це от саме така небезпечна конфігурація в виконанні всередині в нашій державі. Це завжди завершувалося, ну або
або напівзавжди це завершувалося успіхами. Тому така наглість, як на мене, в цій атаці. Наскільки взагалі українські малі інтернет-провайдери об'єднані, якщо не до кінця або не структуровано це, яким чином ви б бачили сигнал дати малим провайдерам, щоб вони що зробили для того, аби об'єднати свої зусилля зараз і надати рейдернути фактично цю галузь? Є профільна асоціація, інтернет-асоціація України. Вона якраз об'єднує малих і середніх. Тому що у великих є ТЕЛАС, телекомунікаційна асоціація, туди всі сотовики входять, Укртелеком і так далі. Вони не входять в ІНАУ, але ІНАУ – це асоціація, яка працює, буде вже наступного року 25 років. Вона потужна. До речі, народний депутат Олександр Павлович Федієнко був головою цієї асоціації, це такий у нього був трамплінчик, він туди пішов. От. І я пропоную, якщо навіть там не ставати членами асоціації, але працювати, ходити на сайт, підтримувати активності, які роблять інтернет-асоціація України. І є ще Наталія Клітна, це асоціація постачальників програмних послуг, вони також дуже страждають від цього. Це ті, хто контент постачає в мережі телекомунікації. Зараз, вчора, інтернет-асоціація України, голова правління Олександр Савчук зробив петицію. Я хочу сказати, що я багато бачив петиції. Ну, є петиції на такі жарені теми, вони там швидко набирають голоси і так далі. Але щоб петиція про інтернет, про захист провайдерів і так далі, в перший день набрала 3700 голосів одразу. І зараз дуже швидко вона там продовжує набирати. Я, ну, мало бачив таких петицій. Це можна робити. Можна долучатися до акцій, які я там не анонсую зараз, але вони точно будуть. Тому що, ну, не можна, так не можна через коліно просто брати незаконно і ламати там цілу галузь. І я ще раз просто хочу, щоб люди почули там на горі. Питання не йде в сплаті податків, щоб більше платити і так далі. Питання йде в тому, що люди не можуть тримати бухгалтерії, займатися розблокуванням податкових накладних і займатися іншою дурньою, там товарні обліки імені там Світлани Воробей робити і так далі. Вони не можуть це робити. Вони не будуть акумулятори записувати собі в товарний облік для того, щоб податківець приходив і казав: о, ти тут не так записав, забув кому, на тобі штраф там 200 тисяч гривень. Цього не буде ніколи. Ви цього ніколи не доб'єтеся, шановні, там на горі. Цього не буде. Все. Великий бізнес нехай працює за законами. От мені, знаєте, ще я хочу на це підкреслити увагу. От Київстат там інше розповідає. Має бути рівність умов для ведення бізнесу. От я читаю: рівність умов для ведення бізнесу. І потім читаю там, що Київстар взяв в японському банку, взяв кредит, там кількість десятків мільйонів євро. У мене питання: а малий провайдер може в японському банку взяти кредит? Під такий відсоток, як взяв Київстар. І інші всякі питання. Ну, великий бізнес, він працює за своїми правилами. У тебе працює там 3200 людей, у тебе велика мережа. Ти можеш собі взяти бухгалтерію, там зробити, там, я не знаю, скільки там у них людей. 5 людей, 4, 5, я не знаю, ну, може там більше там, ти візьмеш. Ти можеш собі це дозволити. Можеш. Провайдер сільський не може цього дозволити. Все. На цьому це має бути зрозуміло. Що питання тут не в тому, щоб більше там сплачувати податків, і хтось там ухиляється і так далі, і так далі. Якщо таке десь є, ну, займатися конкретним суб'єктом господарювання. А всю галузь там знищувати, ну, неправильно. Я давав вже такий приклад, хочу ще раз його надати, щоб було зрозуміло. Ми бачили, як оцей блондин вкрав гаманець. Ми знаємо цього блондина, знаємо, де він зараз знаходиться, знаємо, де гаманець і так далі. Ну і що, яке буде ваше рішення? Наше рішення таке: давайте зберемо всіх блондинів і розстріляємо. Ну, це те саме, що зараз робить Данило Гетьманцев з малими інтернет-провайдерами. Все, ну,
Так воно і є. Аналогія, я думаю, що зрозуміло. Дякую, пане Ігорі. Я думаю, що максимально вичерпно все, що треба було проговорити. Я отримав всі свої відповіді. Навіть якщо ви не змогли в силу відсутності якихось даних щось підтвердити, то бодай ми це проголосили в якості поставленого питання на порядок денний. Я думаю, що той, хто має вуха, той почує. А той, хто їх затуляє разом з лозами, то йому, в принципі, нічого не допоможе. Тому, що хочу сказати ще, надавайте оце... Я хочу вам подякувати за дуже класні питання. Я, правда, відчуваю, що ви готувалися. Дуже класні питання. Деякі питання для мене були неочікувані, і я просто, дійсно, не маю такої відповіді. Але я намагався бути відвертим, і там, де що я щось знаю, я... відверто відповідав. Дякую вам дуже. Дякую за відповіді, дякую за відвертість. Будь ласка, надайте петицію, я підішлю її під нашу трансляцію, і всі, хто хоче не допустити знищення цієї галузі малих провайдерів і погіршення якості послуг, не в інтересах нашої країни, а в інтересах окремого Київстару або великих провайдерів, підпишіть цю петицію і доєднайтесь до цього спротиву. Дякую. І не забувайте підтримувати особисті збори військовослужбовців під нашою трансляцією. Антон Чорного ми збираємо ДШВ. Антон у нас завжди в гостях, в ефірах наших постійно перебуває. На цьому тижні теж планується. Підтримуйте його збір на РЕБ, на Мавік. Це важливо, бо він як розповідає, з яким забезпеченим він виходить на передній край. Працювати колокольчиком, там сигнали подавати, то якби потрібен РЕБ і Мавік 100%. Все, дякую всім, хто дивився. Підтримуйте ще раз провайдерів. Всім пока. Дякую.